Шановні друзі, я би хотів від щирого серця привітати всіх нас, привітати з великою історичною подією в нашому житті, в житті не тільки нашої громади Закарпаття, а всієї України, з річницею 30-річчя Дня Незалежності. Я пам'ятаю тоді молодим хлопцем, коли було проголошено День Незалежності, тоді ми були молоді, щасливі, зараз ми просто вже щасливі, але не молоді, але мені приємно те, що я зараз, після 30 років нашої незалежності, можу привітати і звернутися до вас. Я хочу вас щиро привітати з цією подією, побажати вам всім доброго здоров'я, удачі, Божого благословення, сказати декілька слів про те, що наша громада і я пишаюся тим, що ми живемо в Україні. Я хотів би запросити до діалогу всіх, щоб ми більше мали почуття відповідальності, більше почуття патріотизму, більше почуття гордості за свою вітчизну, за свою Україну. Я переконаний твердо в тім, що наша держава буде сильною, буде могутньою, і весь світ буде знати, поважати і шанувати нашу державу Україну. У нас зараз дуже багато молоді, молодих людей, які креативні, які мудрі, які гарні, розумні, і які зможуть повести цей корабель вперед до кращої долі нашої України. Тому я щиро вітаю ще раз вас з цим святом, щиро вам бажаю всього самого хорошого і хай вам щастить більше на всім мудрості, витримки, толерантності і гордості за нашу вітчизну, за Україну.